Попри повномасштабну війну, український бізнес продовжує активну роботу. До того ж, на наших землях не припинили роботу іноземні бізнесмени. До прикладу, в Локачинській громаді є саме таке підприємство. Його засновником є поляк В'яслав Тадеуш Блоцький. Спеціалізується на смородині. Це польсько-українське підприємство. Вирощуємо смородину, ну є також і ріпак, пшениця, ну, але це другорядно. Смородина. Около 100 гектарів молодих насаджень, є і старі плантації. Збираємо ми механізовано це все. Своя технологія запозичена з Польщі. Така потужність, 3 комбайни. І ми працюємо. Ну, швидко збирається, комбайни чисто збирають. Смородина, яку вирощують на полях підприємства, минулого року поїхала до Європи. Цьогоріч працюють на український ринок. Рима Веремчук з гордістю називає продукт господарства екологічно чистим. Разом з тим, масштаби зібраного врожаю просто вражають. Коли цвіла смородина, то були приморозки. І це трошки вплинуло в гіршу сторону на врожайність. Але в середньому зараз ми бачимо, що з гектара ми 5-7 тонн збираємо. Хоча наш засновник в Польщі дійшов до того рівня, що деякі сорти смородини до 15 тонн з гектара. Людей у компанії, яка вирощує смородину на Волині, працює небагато. Усього 12. І підприємству цього цілком вистачає, аби механічно зібрати ягоду. Наші плани бачите, ми стараємося усе по максимуму перевести на механізовану роботу, бо в Польщі, до прикладу, ми з цим уже фактично впоралися, бо якраз робочих рук нам бракує. Тому тут же навпаки, охочих працювати вдосталь. Тому наше завдання – розвиватися і пропонувати більше гідних робочих місць для місцевих. Ці ягоди, вирощені в Локачинській громаді, в Україні закуповують інші підприємці для заморожень. Однак, за словами Рими Веремчук, вже невдовзі їхнє підприємство теж цим займатиметься, а волинська смородина продовжить тішити споживача.